дороги – це громадське. Сьогодні нові тролейбуси вперше виходять на роботу. Давайте проїдемось. Ви чекаєте на тролейбус чи на маршрутку? Тролейбус. Довго чекаєте? Ну, як положено, минут 10-15. Це екологічно чистий транспорт. Треба чаще їх пускати так. А ви знаєте, що сьогодні в Черкасах мають з'явитися нові тролейбуси? Я бачив сьогодні один новий тролейбус. Ну, не знаю, він же проходу не робить. Тут треба їх більше. Комфорт, так, да, але ж ми втрачаємо час. В одному виграєш, в другому. А які у вас взагалі є очікування від нових тролейбусів? Що зміниться, що стане краще? На що можна очікувати? Це ж ми не бачили нічого. І не, як же можна наперед говорити? Побачимо, як буде. Ось їде сімерочка. Разница против старых и против новых. Конечно, уютно, приятно даже ехать такому. А что вам подобается? Ну все, сидушки даже. Бачите, что сядешь не холодные. Уже? Да. Вікна, великі вікна. Це гуркотить, як в тракторі. Все-таки йдемо до цивілізації. А у старому тролейбусі там же ноги мерзнуть зовсім. Наступна Пастерівська. Конструкторам треба немножко було подумати, щоб поручні поніжі оце зробити. Ну, ми вже, мабуть, більше уваги приділяли естетичному виду, ніж комфорту. Планують пустити ці тролейбуси в дві зміни, щоб до 11 годин працювали. І два водителя будуть працювати на новом тролейбусе в две смены. Мне нравится, что тут много пространства, что он чистый, большие стекла и очень красивого цвета сиденья. Не серые, не черные, не коричневые, а такие яркие. Они создают настроение. Хороші враження, давно у нас не було нової техніки. Стажування 20 годин. Проти старого тролейбуса це, звісно, небо і земля. Швидкість показує, тиск повітря, ну, настроювати можна діагностику, все, що є. Одним словом, готов к роботі. Кабіна не така, і сидіння тут регулюється, тут все на місці. Ніхто не заважає, кабіна здорова. Мороз, нормально заводяться тролейбуси? Ну, я сьогодні 4-й ранку виїхав. Сніг, мороз був, я привіз працівників, зробив, а потім поїхав з кондуктором на лінію. Бачите, працюєш.